Сьогодні в нас розпочинається перший день основних змагань. Ті стрільці, які вчора стріляли в матчі, в примачі, як звичайні спортсмени, сьогодні вже працюють суддями. А безпосередньо в змаганнях будуть приймати участь основна категорія учасників, які, власне, приїжджають там, зі всіх міст України для того, щоб позмагатися. У нас змагання розпочинається вже за півгодини, сюди почнуть приїжджати учасники. От є вже розклад змагань. З 8.00 до 8.30 починається реєстрація учасників. Поки судді готують свої вправи до прийому стрільців, я можу трошки розповісти вам про організацію, безпосередньо організацію змагань в основний змагальний день. Значить, все починається з реєстрації. Стрільці приїжджають сюди на стрільбище, підходять до статсудді, який веде реєстрацію, а потім буде вводити в облікову програму результати змагань. І відмічаються, тобто повідомляють, що вони прибули, розписуються в журналі техніки безпеки, отримують реєстраційні номери, бейджики там і інформацію про те, в яких вони складах і вправах. В Україні вже кілька років проходить попередня електронна реєстрація стрільців на змагання. Тобто, по суті, реєстрація на реєстрація безпосередньо на стрільбище – це вже така досить формальна процедура. Фактично, треба тільки прийти і підтвердити – я є. При цьому завдяки електронній попередній реєстрації стрільці заздалегідь знають, в якому вони будуть складі стріляти, яка в них вже черговість стрільби, де вони починають, на якій вправі першими, там, другими, третіми, четвертими.